Розбиті носи і щелепи, відібрані грабіжниками гаманці і телефони. Після 12-ї ночі Харків небезпечне для прогулянок місце. В мерії кажуть, на тому, що ліхтарі не працюють всю ніч, заощаджуються бюджетні кошти. Харків'яни ж радять міським очільникам зекономити на атракціонах. Студент Сергій Димитров додому повертався близько першої ночі. Невідомі напали на хлопця на Олексіївці. В темряві спочатку попросили подзвонити, потім посипалися образи та спроби застосувати фізичну силу. Вони все продовжували кричати: старість, я сказав, іди сюди, в чому проблема, подойди, щоб вони хотіли виміняти мене в темноту, туди, відвести в сторону. Вот. Ну і, наконец-то, я знайшов одного таксиста, він сказав: я свободен, поїхали. Я пригнув в машину. Двір захлопнулася, і ми благополучно уїхали. Для Харкова такі випадки не рідкість. І частіше закінчуються вони більш трагічно – відібраними мобільними, грошима або взагалі лікарняним ліжком. За останні півріччя кількість розбійних нападів у місті, за даними правоохоронців, зросла втричі. Здебільшого, каже головний міліціонер міста, нападники чекають на своїх жертв саме у темряві. Либо людей поджидають, так сказати, вже коли вони заходять в мікрорайон, где подъезд возле домов, где освещения очень мало, либо, ну не очень мало, хотел бы сказать, что не совсем может быть достаточно, поэтому в тех местах и совершать. Таких місць в Харкові достатньо, а після 12-ї ночі взагалі все місто перетворюється на ідеальний для грабіжників і злочинців темний закуток. Чому та навіщо ліхтарі у всіх районах вимикаються саме у півночі, новини АТН запитали в мерії, відправивши офіційний запит. Відповідь приголомшила своєю логічністю. Зовнішнє освітлення міста Харкова працює відповідно до затвердженого графіку. У 2011 році графіком передбачено вимкнення освітлення з настанням темного часу доби і вимкнення о 24-й годині. Пише директор департаменту комунального господарства Віктор Кітанін. Спілкуватися щодо цієї теми на камеру він відмовився, але на папері зазначив, на тому, що ліхтарі горять не всю ніч, а лише до 12-ї, Харкову вдалося зекономити близько 11 мільйонів гривень за рік. На що саме пішли заощаджені у такий спосіб гроші, в департаменті не розповідають. Та для порівняння, економити на кімнаті страху для парку Горького очільники міста не стали. Атракціон обійшовся у 6 мільйонів гривень. Харків'яни ж з різних районів міста запевняють, після заходу сонця жахів їм вистачає і на власних вулицях. Ужасно, ужасно. Вечером повертатися просто страшно, Темно, ходиш з фонариком, є куди гроші. Вот, пускай лучше сделают фонари, чтобы все работали, чтобы свет был людям. У нас особенно в переулках очень опасно ходить. В переулках нет, здесь нет. Тем более дорога очень такая, что неосвещенная, машины ездят, трудно с детьми переходить. Не стоит экономить. Должно быть больше света. Это было не после 12, это было просто зимой. Вот. Ну, тоже там было. То есть, дай закурить, сигареты были, то есть, дал сигареты, нормально, то есть, разошлись. Да, мне, как бы, друзья рассказывают, что бывают такие инциденты. А у нас тут на районах темненько, особенно после 12. Вы после 12 зайдите вот туда чуть дальше, проверите, а потом в комнату страха. Ощущення будуть совершенно різними. Навіщо витрачати 6 мільйонів, коли справжні кімнати страху прямо під вікнами, не розуміють ні на Баварії, ні на Холодній горі, ні навіть у центрі. Неможливо підрахувати і те, скільки грошей вже витратили харків'яни. На те, щоб відновити відібрані грабіжниками кошти, мобільні телефони, вилікувати зламані носи і щелепи, які розбивають у темних провулках, поки мерія заощаджує на електроенергії. Світлана Сірик, Андрій Хорунжий, Марина Ніколаєва, Дмитро Семенов, агентство телевізійні новини. Рятівні прийоми у вуличній бійці. Чим і як може захиститися пересічний громадянин від хуліганів? Репортаж кореспондентів АТН. Горло, ніс, вуха і лімфатичні вузли – ось найкращі місця для ударів, щоб захиститися від нападника. Головне, кажуть фахівці, не розгубитися, пручатися, волати про допомогу, найбільш ефективно кричати «пожежа». Найбільш зухвало та впевнено хуліган діє саме тоді, коли усвідомить беззахисність, слабкість і пасивність того, над ким куражиться. Ну, обычно нападають, якщо достатньо серйозне предполагається нападіння, це може бути нож або бутилка розбита. Ну, чаще всього, звісно, жінки сталкиваються з п'яними ребятами на вулиці, хулиганами, которые, в общем-то, целей, наверное, убить, покалечить не имеют, но хотят, может быть, ограбить, может быть, как-то обидеть. Навіть майстри спорту з карате кажуть, що вуличні бійці у непідготовленої людини шанси невеликі. Але є прийоми, які можна спробувати використати, щоб запобігти тілесних ушкоджень. Коли вас захватують ззаду, дуже важливо вибросити руки. Если не выбросили, очень сложно. Выбросили руки, повисли как мешок. Удар опять локтем, удар в пах.
по возможности еще можно бить по суставам, бить по ногам, по голени. Это болезненные места. Спеціалізовані магазини поки що не можуть запропонувати великого вибору засобів особистої безпеки. Газові балончики – це фактично єдина річ, яку можна вільно купити, не маючи дозволу. Всі вони зі сльозогонним газом. З нервово-паралітичним газом не купити. Нервно-паралітичний газ використовується тільки підрозділеннями спеціального призначення і тільки по согласуванню, звісно, з правительством. Нервно-паралітичний газ, він все-таки пагубно діє на мозок людини, і він жорстко контролюється і регламентується в цьому плані. Електрошокер в Україні також вільно не купиш. Вони прирівнені до спецзасобів. Є варіант придбати пневматичну зброю, яка продається без дозволу, але призначена вона для спорту. Використовувати її для самооборони за законом не можна. Оружие не безпечне, тому що все-таки калібр 4-5 мм може повлечь відповідні травми. Газові балончики, визнають фахівці, малоефективні. Для фізичної відсічі потрібна відповідна підготовка. Захиститися за допомогою зброї також не вийде. Її продаж в Україні регламентується купою документів та дозволів. Але світова статистика свідчить, що після дозволу на вільний продаж вогнепальної зброї вулична злочинність знижується на 60-80%. Марія Васильєва, Володимир Борох, Андрій Домовий, агентство телевідіння «Новості». На питання «Do you speak English?» харківські міліціонери зможуть відповісти «Yes, I do». Принаймні, цю фразу вже вивчили приблизно 600 міліціянтів, які відвідували курси іноземної мови на базі Університету внутрішніх справ. Але цього недостатньо, зізнався нещодавно начальник міської міліції Микола Фоменко. До свята футболу залишилось обмаль часу. Для розуміння позаштатних ситуацій, які можуть виникнути під час Євро-2012, потрібно нарощувати темпи та збагачувати словниковий запас. Про складнощі перекладу в очікуванні футбольного чемпіонату. Репортаж Наталі Білокудрі. Дайте мені бутилку і пред'явіть документи. Що тобі треба? Не розумію, по вашому ніхера. Ви порушуєте закон. Ви нарушаєте закон штату Іллінойс. Запрещено пить алкоголь в общественных местах. Документи, пожалуйста. Чего? Чего ты мне паришь? Пройдите к полицейской машине. Да пошел ты. Я полицейский. Щоб не стати героями комедійного бойовика на кшталт цієї стрічки та не потрапити в мовну халепу під час проведення матчів Євро, харківські міліціонери вирішили всерйоз взятися за англійську. Два рази на тиждень по півтори години патрульні, дільничі та співробітники міліції громадського порядку спілкувались та намагались зрозуміти один одного за спеціальними англомовними методиками. За парти посадили не всіх, а лише 600 чоловік з 3500 особового складу. Нещодавно люди в формі здали перші її. Сейчас даже вот буквально где-то полмесяца назад сотрудники, которые посещали эти курсы, они сдают выходные тесты. Единственное, что я считаю, что ну, недостаточно времени уделяется для изучения иностранного языка. Поэтому мы уже разговаривали с университетом внутренних дел, і серед руководства обсуждалось головне управління о том, щоб увеличити количество часов. В університеті УМВС кажуть, рівень підготовки англомовних міліціянтів середній. Більшість отримала оцінку зараховано, меншість ту ж саму, але з авансом. Перший проректор Олександр Головко колег виправдовує. Мовляв, заняття відбувається у вільний час, і знайти місце для аудування, роботи зі словником та вивченню діалогів не кожен курсант може. А тут мова йде про працюючих міліціонерів. Двоєчників у нас немає, оскільки у нас олімпійська система. Головне – участь, зацікавленість і вивчення основних тих фраз, які допоможуть зустріти гостей, провести їх чи зреагувати на ту чи іншу позаштатну подію. Основну роль ми віддавали рольовим іграм, розіграшу тих чи інших сцен, епізодів, пов'язаних зі зверненням до поліцейського потерпілого. Мешканець Піднебесної, студент Тіо та житель Туреччини Чаатай у Харкові вперше. Приїхали як волонтери, щоб поділитися своїм мовним багажем з дітьми та передати за допомогою англійської колорит своїх країн. Про те, що в Україні наступного літа пройдуть футбольні змагання, знають. У свій вихідний хлопці вирішили прогулятись і заодно сфотографуватись біля пам'ятника м'ячу. Де саме він знаходиться, іноземці не знали. Тож, озброївшись мапою, вирішили підійти до патрульного біля станції метро «Університет», аби той підказав їм шлях до постамента. Сумська вулиця. І йдете прямо. Юнг, туди йде. Центр райд. І упираєшся прямо в нього. І там і буде стоїти. And what monument booth? Там. Monument? Monument там. Oh, okay. And this is monument of Lenin, right? Lenin. Yeah, okay.
GPS не носить себе. GPS. GPS, я. Навігатор. Відео. Після тривалих перемовин мовою жестів та тіла іноземці все ж таки зрозуміли напрямок та відправили шукати пам'ятник. Своє спілкування з міліціонером Чаатай та Тіо вважають дуже вдалим. Спроби дізнатися щось інше у людей в формі нерідко закінчувались в райвідділах. Катерина Тройно, яка опікується волонтерами у Харкові, кілька разів вже витягувала своїх підопічних з неприємних ситуацій і поки що не зустріла жодного англомовного міліціянта. Происходит встреча, да, милиционера и иностранца. Вот, обычно чем это заканчивается? Это тем, что звонят нам, ну, лично, и общаются с нами по телефону, либо вызывают нас непосредственно, как бы, к ним. То есть объясниться между собой они никогда, ну, такого не было. Еще чтобы милиционеры сами выяснили ситуацию, там и отпустили. Більш складні діалоги, наприклад, на вокзалі, коли треба поміняти квиток, або в кафе, коли просять рахунок, викликають у наших співвітчизників шок, зізнаються гості першої столиці. Для того, щоб підтягнути хвости та вивчити бодай найбільш вживаніші фрази, залишилось менше року. Вже з 1 вересня харківські правоохоронці знову сядуть за парти опановувати англійську мову. Щоб гідно зустріти гостей Євро, їх чекає ще більше іноземне навантаження та суворі іспити. Наталія Білокудрі, Андрій Домовий, агентство телевидения новості. Попереду АТН «Спорта» з Ольгою Пановою. Більше новин на нашому сайті АТН Харків.UA. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.